ми не вміємо сприймати саме компліменти, виходить. Mm-hmm. І саме на цю тему ми хотіли б сьогодні поговорити з нашою наступною гостею Наталією Поступальською. Вона психологиня, і ми спробуємо розібрати це питання, цю проблему. Чому ми не вміємо приймати компліменти? Доброго ранку. Доброго ранку. Дуже цікаве питання. Ну, я б його розділила на дві частини. Чому ми не вміємо приймати? І друга частина, що є таке комплімент, і чому саме комплімент може викликати таку ніяковість в людини. А давайте з другої частини да, і почнемо. Що таке комплімент? З другого. Так. Що таке комплімент? До речі, як ви вважаєте, що таке комплімент? Це зовнішня оцінка якась, позитивна оцінка чи якось тебе. Да. Мені здається, це бажання сказати щось приємне, от коли ти дійсно ну, бачиш там якийсь фізичний або зовнішній фактор. А, ну, тобто ви говорите про те, що це певна похвала за щось. Так. І це от, сприймання цієї похвали залежить в більшості від такого усталеного сприйняття свого образу. Тобто людина про себе якось міркує, да? Вона себе якось представляє. І цей образ на протязі там тривалого часу, її розвитку, він стає певним усталеним таким. Да? І от уявіть собі, що людині кажуть про те, чого вона не знає про себе. Угу. І це викликає в неї таке, таку... Дисонанс. Да, так, деякий когнітивний, да, я б сказала, навіть дисонанс. Я про себе знаю отак, а мені кажуть, що ну ні, ти... Кращий, да, або ти виглядаєш якось так, як ти про себе не знаєш. І тоді людина ніяковіє, вона має певний час, має отримати певний час для того, щоб прийняти цей комплімент. І оцей недовгий, у кого й довгий час, непорозуміння самим собою може викликати отаку ніяковість. А от чому от інколи у людей буває, да, що вони не знають про себе цей момент? Тобто, ну, об'єктивно кажуть їм, по-чесному, там, ти класний, наприклад, в цій сфері, да, він, ой, чому ні? Чому це відбувається, що він про себе це не знає, факт? Ну, ну по-перше, людина не може знати все, в тому числі і про себе. Да? Тобто, для того, щоб зрозуміти і розуміти себе, то треба це вивчати себе і розуміти, як працює, як функціонує моя психіка, да? Це по-перше. По-друге, про те, які ми нам говорить інший. Людина народилася, да? Угу. Як вона знає про себе, хто вона? Через батьків. Іншу. Через те, що скажуть батьки. Да? На певному етапі, десь ну, приблизно до 3 років, дитина дає собі умовну відповідь на те, хто я. А після 3 вона вже дає собі відповідь, який я. І от якщо з 3 до 6, 7, 12 в різних витоках по-різному кажуть, якщо вона не отримала точної там або відповіді тої, яка співпадає з тим компліментом, який їй зазначив, можливо, вона може і ну, заніяковіти, да, при пані отримані. Наталя, так. А мене от цікавить момент, от зараз досить таки поширене поняття, як синдром самозванця. Ага. Наскільки він шкодить? А... Точніше, не так, наскільки він заважає нам приймати компліменти? Знаєте, ну, що таке синдром самозванця? Як правило, це стосується виконання якихось професійних обов'язків, да, якоїсь реалізації якоїсь в якійсь професії. Тобто людина там закінчує навчальний заклад, вона має певний перелік компетенцій, да, вона заходить в структуру і вона починає працювати, і їй розказують, що він такий гарний спеціаліст, він розуміється на тому, але життя якимось чином там підсовує якісь там проблеми, з якими він має, вже виходячи із свого досвіду, а досвіду немає. І тоді людина, яка начебто гарно закінчила університет, гарно зайшла на роботу, вона починає сумніватися в тому, що вона виконує. А їй кажуть, ну ні, це при гарному, гарній підтримці, да? Колег, там, керівництва, і кажуть, та ні, все добре, все гарно, ти навчишся, все буде нормально. І людині здається, що наче вона займає не своє місце, да? Вона некомпетентна у виконанні роботи. Це в більшості стосується професійної якоїсь складової. І тут також є один момент просто, то наскільки професійна складова може зашкодити людині подальшому по життю в принципі? Невдачі на роботі, вони можуть відкласти свій слід? Бо, да, звичайно. Так. Ну, я вам чесно скажу, все може відкласти свій слід.
Тобто немає нічого такого в житті, що людина не пам'ятає. Вона може якось витіснити ці спогади, да, там, або той факт, або ту ситуацію, або те ставлення до тої або іншої ситуації. Може пам'ятати про це, а може їй здаватися, що вона про це не пам'ятає, а раптово при якійсь ситуації, якийсь тригерне, да, і тригер з'явиться, так, і все. І воно, іначе я про це не думав, а я іначе я... Дійсно, ви маєте рацію, ви, ну, це впливає, і якщо на початку там професійної діяльності спеціаліст не буде мати підтримки, тому що як би ви не закінчували навчальний заклад, і б там знання не отримували, все одно реалії, вони вносять свої корективи, да, і таким чи іншим чином. Іноді здається, що я погано вчився, може мені там ще чомусь повчитися для того, щоб виконувати якісно свої обов'язки. І це така, знаєте, тонка грань, так, між можливістю сприймати похвалу, да, і оцей комплекс самозванців, про який ви кажете. Ну, дійсно, можна говорити, що це один із проявів, оцей комплекс самозванців, це один із проявів. Ну, отак. Мені взагалі цікаво, наприклад, якщо ось нам роблять компліменти, да, і ми прийшли до того, що людина може про себе не знати і не сприймає ці компліменти. А от як все ж таки навчитися? Тому що от у мене був такий момент, коли теж я не сприймала, шукала підвох, не розуміла, а потім ти наче вчишся і сприймаєш це, ну, з подякою, тобто, що дуже приємно, що ви якби це оцінили. Проте я не можу згадати, як я до цього прийшла. І інколи все одно буваєте, бо ви буваєте з цієї системи. А чи може ми зараз для глядачів пояснити, як навчитися приймати компліменти, щоб, знаєте, все ж таки не зробити собі якусь завишену самооцінку, а щоб було це об'єктивно нормально. Дивіться, що ви говорите, коли ви говорите про самооцінку, це оцінювання себе, да? Так. От саме про це. Я б запропонувала почати з того, що, ну, в першу чергу хочу сказати, що це доволі складний процес. Тобто психіка, якщо вона звикла, от що я такий, а тут тобі нову інформацію, і я так реагую, для того, щоб я якось реагував по-іншому або реагувала по-іншому, да, то це має пройти певний час. Да. І для цього, до цього треба звикнути. І я б радила починати з того, щоб не заперечувати, от знайти в собі можливість при отриманні компліменту не заперечувати те, що, можливо, я не знаю про себе. От, наприклад, мені там кажуть, там, або комусь там кажуть, що ти сьогодні гарно виглядаєш. Спробуйте зупинити себе і не починати говорити там, ні-ні, ну що ти, я там погано спала, або я там всю ніч працював, тому спробуйте зупинити себе і навчитися просто казати дякую. Це перше. Але ви маєте розуміти, що з першого разу не вийде. Це тривалий час, цьому треба тренуватися. По-друге, звичайно, треба навчитися робити компліменти собі. За маленькі, дрібні якісь речі. От, наприклад, сьогодні ви встали на 10 хвилин раніше. Да? І можна сказати, там, от яка я молодець, сьогодні я на 10 раніше, годин, там, на 10 хвилин раніше прокинулася. Або ви щось таке виконали, ну, начебто якусь дрібну справу. Але, ну, похваліть себе за це, ви ж це виконали. Це ж відбулося. І от такими маленькими кроками на протязі там півроку-року точно ви дійдете до тої крапки, коли ви будете вже сприймати. Навіть людина може і не помітити, як це відбулося. Оце сталося вже. Можливо, так, не тільки собі казати, а що собі ще дозволяти, там, ну, не знаю, який шматочок піци, якусь там сукню, можливо, так ще себе балувати. І це вже перебор. Я думаю, що можна все. Ага. Насправді. Всі можна. Методи гарні. Всі методи гарні. Якщо вам це заходить, то ок. Ну, це здорово і класно. Але ви з'їли шматочок піци? Ага.
Який ви комплімент собі можете зробити з цього? Тобі було смачно. О, ви отримали задоволення. На що направлений комплімент? Да? На те, щоб людина, з якою ти спілкуєшся, отримала задоволення від того, що вона побачила, або почула, або сприйняла тебе. І вона вам говорить про те, щоб... Для чого? Для того, щоб ви отримали це задоволення. Угу. Так, а я от хочу зрозуміти, як правильно ось ці робити компліменти, як точніше кожного разу, коли ти щось робиш, наприклад, встав на 10 хвилин раніше, молодець, дозволив собі з'їсти піци, клас, це смачно, там, вдягнувся сьогодні з іголочки, красавчик, і це за кожний такий крок постійно робити компліменти. Чи не може це нашкодити? Як? Ну, я не знаю. Можливо, це може виховати якусь, знаєте, коли кажуть, завищена самооцінка, або це нарцисизм. Ну, послухайте. Ну, до речі, я дуже обережно ставилася до питання нарцисизму. Напевно, це не тема сьогоднішнього ефіру, да, і про це можна говорити дуже довго. Але нарцисизм нам допомагає якимось чином оцінити свої досягнення певні. Да? Тобто я б не називала це як якийсь розлад. Да, звичайно, є нарцисичні розлади, це доволі такий діагностичний нозологічний термін, але ми зараз не про це. Якщо я вмію оцінити сам собі такі дрібні кроки, то я вмію тоді їх побачити і у іншого. Розумієте, про що я кажу? Тому, коли я можу дозволити собі похвалити себе, да, зробити собі комплімент, тоді в мене з'являється шанс, а тобто у іншого з'являється шанс отримати від мене комплімент. От тут дуже цікаво, до речі, чи правильно хвалити когось, робити комусь компліменти? І якщо я правильно тільки що вас зрозумів, то це вдається лише тоді, коли ти сам собі можеш його зробити. Щирий комплімент. Да, ми говоримо про щирий комплімент. Звичайно, робити компліменти, воно, ну, якщо ти не вмієш цього, да, і цього ніколи не робив, доволі складно. Але, наприклад, уявіть собі, да, ви стикаєтесь з якоюсь або особливістю людини, да, або зовнішньою, і це виникає у вас певні емоції стосовно цього. І цю емоцію якимось чином важливо проявити. Оскільки непроявлені емоції, вони впливають на твій фізіологічний стан. І от уявіть собі, що ви цю емоцію не проговорили. Я вам не проговорила, і вам не проговорила, і ще комусь. Уявіть собі, скільки емоцій мене можуть захлеснути. І таким чином, коли психіка не справляється, підключається тіло. Тіло починає хворіти. Тому важливо ділитися цими емоціями. Важливо говорити, ви побачили, звичайно, зразу не вийде. Звичайно, люди різні за своїм характером, за своєю структурою, за своїм баченням, сприйняттям світу. Дуже різні. Але ну, якщо поставити собі за мету, так, то до цього можна досягти певними невеличкими вправами, немаленькими кроками, щоб дійти до того бажаного результату, який відпрацьовує для себе людина. Так, і тут також є один важливий такий момент. От я не знаю, чому так сталося, але зараз дуже багато людей кажуть про те, що є проблеми з самооцінкою. І от я розумію, що у людини, яка вона дійсно нестабільна, у неї можуть бути проблеми з тим, щоб і на свою адресу там якось нормально сприймати компліменти, да, і у відповідь їх робити. Чи є сенс починати саме з самооцінки? От якось її пропрацьовувати? Ну, дивіться, що стосується самооцінки, то ну, я б радила, по-перше, звернутися до спеціаліста. Якщо вже є така проблема з самооцінкою, і це шкодить, заважає якось жити людині, да, там, приносить якісь такі негаразди в її особисте життя. І, ну, перше, я, чесно кажучи, пропонувала звернутися до спеціаліста і для того, щоб розуміти, як працює моя психіка, чому створилася така проблема. Це такий певний дослід самого себе. А по-друге, ну, на сьогоднішній день є багато і в інтернеті, і в літературі вправ, які направлені на підвищення своєї самооцінки. Можливо, питання не в самооцінці.
Я перепрошую, а ви як саме психолог, могли б якусь вправу порадити? От що Боже, як же це слово? Тільки що дієвіше, Ні, не дієвіше, універсальніше. Ага. Знаєте, давайте, я пропоную отаку вправу. От уявіть собі, що виникли питання, де, як вам здається, є якісь там пошкодження з вашою самооцінкою, якісь проблеми. Знаєте, як спортсмени кажуть, треба оцей стан купувати якимось чином. Угу. Да? І тоді ви можете поставити питання собі, що зараз відбувається. Тобто на тут і тепер. Що я відчуваю? Для того, щоб відбулася оця зборка, яким чином я дихаю? І чого я хочу в наступний момент? Отака невеличка вправа, яка дасть можливість мені зрозуміти, як я зараз відчуваю себе в цій ситуації. Зразу не вийде. Але в певний час вам вдасться купірувати той стан, в якому ви знаходитесь, і дасть таке розуміння того, як я ставлюсь до себе в цій ситуації. Це така, знаєте, проста вправа, яку можна виконати на тут і тепер. І наведу приклад тут і тепер. Так? Я зайшла в студію. Ведучі, да, журналісти, ви себе відчуваєте себе, як кажуть, як риба в воді. Як риба в воді, да? Для мене це ситуація, при якій я якось там себе почуваю, да, відчуваю. І це певний стрес, да, і це може впливати на мою самооцінку. Я ставлю собі питання, да, що я зараз відчуваю. Я хвилююсь, так, я хвилююсь. Це нормально? Так, да, це нормально. Я в незвичайній ситуації, так? Я в незвичайній ситуації. Тобто пояснювати чесно собі? Я сама собі пояснюю, да? І таким чином в мене з'являється можливість говорити з вами. Таким чином це впливає на мою самооцінку як фахівця, так. Да? Як людина, яка може спілкуватися, яка може висловлювати свої думки. І коли я ставлю собі питання, яким чином я дихаю, відбувається таке саме заземлення, да? Тобто я тіло своє приводжу в належний стан. Чого я хочу в наступний момент? Я хочу з вами спілкуватися. О, це прикольно, слухайте. Дивіться, це така вправа, яку я можу запропонувати на тут і тепер. Це виходить просто причинно-наслідковий зв'язок, який тебе з одного стану виводить на зовсім інший. Взагалі-то, да. Класно. Можна і так. А мені ще цікаво, знаєте, є категорія людей, які навпаки, ти їм робиш комплімент, вони, вони навпаки, я сьогодні щось не дуже, там, щось старалась, у мене щось там не ви... Тобто вони навмисно якби напрошуються на комплімент. А про що це може свідчити? Що це означає? У людини, тобто, нормальна самооцінка, вона вміє сприймати компліменти, але їх не вистачає, чи чому? А ви звідки знаєте, що в неї нормальна самооцінка? Що? Ви звідки знаєте, що в неї нормальна самооцінка? Мені так здається, тому що, якщо, знаєте, людина, вона, ти об'єктивно на неї дивишся і розумієш, що там все гаразд, і якби людина про це сама знає, але вона стоїть, щось сьогодні не дуже. Слухайте, по-перше, це виходить з історії людини. Да? Ви не знаєте, що було до того, як ви почали ставити комплімент, можливо, її хтось обесцінив там, за годину до того, да? І їй треба якась підтримка іншого для того, щоб отримати оцей позитивний емоційний ресурс, який був втрачений для того, щоб справитись з тою ситуацією, де її обесцінили. Ага. Це як один із прикладів. Пані Наталя, да. Тут є такий один момент, ми зараз про знецінення сказали. Скажіть, от те, що ви порадили, робити собі компліменти за якісь маленькі кроки, це допоможе людям з часом перестати себе знецінювати? Звичайно, допоможе. Звичайно, допоможе. Ніхто не оцінить себе, як ти сам себе оціниш. Це найпродуктивніша робота із собою. Тобто все починається з тебе, і оцінка третьої особи тобі не потрібна. Третьої? Я маю на увазі. Другої. Да. Угу. Там їх може бути багато. Соціум він такий. Звичайно. Я до чого веду, тому що іноді, спостерігаючи за людьми, бачиш, що їм дуже-дуже сильно прям важлива ось ця оцінка зі сторони. Да. Але ж це неправильно. Чому?
А правильно? Я завжди думав, що це неправильно. Ну так, кажуть же часто, неважливо, що про тебе думають інші. Ну, ну тут мається на увазі, що ми не переходимо якісь межі дозволеного. Послухайте, так, да. Ну, ви зараз відшукуєте правило, яке от воно однозначне, так, а не інакше. Ми не знаємо, в якому стані знаходиться людина. Ми не знаємо її історії. Ми не знаємо, з чим вона прийшла до тої ситуації, в якій ви там з нею спілкуєтесь, так? Можливо, їй взагалі-то не потрібна оцінка так. іншого, да? А от на тут і тепер вона потрібна. Все залежить від стану людини, все залежить від її історії. Але отримання компліментів – це важливо. Важливо їх приймати і важливо їх віддавати. І це те, що з чого ми почали. Це друга частина питання. Приймати і віддавати. Угу. Тому що це такий людський процес, да, який... я думаю, що це трошки про інше. Що да? віддав, та й отримав. Ну, можливо, так. Да. Хай буде так. Хай це буде такий... Так, ну, слухайте, пані Наталя, прекрасне інтерв'ю. Тоді на цій позитивній ноті будемо з вами завершувати. І це дійсно прекрасно. Дякуємо, що розпочали ранок у нашій компанії. Дякую. І ви сьогодні чудово виглядаєте. Ви чудовий спікер. Ви знаєте, я вам дуже дякую. І для мене ваша оцінка і ваш комплімент достатньо важливі. Да. Тільки що був практичний урок так. саме з того, як робити компліменти, як правильно їх сприймати. Сподіваємося, що ви зараз зафіксували це, як робити. Також доєднуюся до подяки, тому що я переконана, що наші глядачі тепер навчаються правильно сприймати компліменти і працювати з собою. Так, глядачі, зараз невеличка у нас вам буде така перерва. Трішечки занотовуйте, запам'ятовуйте, обробляйте тільки що отриману інформацію і зовсім скоро ми повернемось до нашої ранкової студії. Є суті. Один важливий момент, друзі, після нашого цього ранкового інтерв'ю варто також додати, що, по-перше, не забувайте, що і ви у нас красиві. І не забувайте, що і ви у нас чудові. І все у вас сьогодні буде складатися найкращим чином. Мене звати Макс Сербін, і на нашому YouTube-каналі «Правда тут» занадто багато корисної інформації, якої ніколи не буває забагато. А мене звати Ангеліна Тарани. Ми дякуємо, що ви завжди разом з нами. Повірте, ми стараємося так, щоб кожен відеоролик був корисним саме для вас. Ну, а для цього не забувайте писати у коментарях, що вас цікавить, і обов'язково поставити вподобайку.